подготовка к свадьбе – это уже такой стресс, да? А некоторые в таком зажатом состоянии даже присутствуют просто на свадьбе. Поэтому, чтобы человек себя чувствовал комфортно, расслабленно, этот массаж поможет ему в этом. Масаж розслабляє тіло, але водночас і позбавляє неприємних думок. Тобто ніби вимітає все неприємне з душі і тіла. Весілля Сіті нагадує, що найкрасивіша наречена – це усміхнена наречена. Тож крокуємо до косметолога. Сегодня мы с вами проведем релаксирующий массаж. Это помогает снять напряжение, помогает улучшить работу всех органов, потому что они будут как бы в таком расслабленном состоянии. Это улучшит обмен веществ, улучшит эмоциональное настроение, гормональный статус женщины. Наша шкіра – орган, на якому хіба не найбільше нервових закінчень. Сами движения руки массажиста, они всегда благоприятно принимаются. Завдяки масажу м'язи стають більш еластичними, за рахунок чого вирівнюється постава, бо ви перестаєте бути скутими. Під час масажу добре використовувати натуральну екологічну косметику Кусто. Наприклад, молочко для тіла під казковою назвою «Янгольські очі» розгладить шкіру, яка восени так і прагне зморщитися від сухості. Тож Весілля Сіті випробувала на собі процедуру під кодовою назвою «У здоровому тілі усміхнена наречена» і пропонує це усім українським нареченим.